Добрий день. We are from Ukraine. Ah, we need to say something. Привіт. Ні хао. Hello, we are from Ukraine, we are musicians. Our academy. Ми їдемо представляти Україну на міжнародному фестивалі. У Німеччині, як Young Euroclassic. Ми дуже раді, що нам надали таку можливість. І ми хочемо приїхати до вас і познайомитися з вами.